Chovno-pastoralni center Josafata rozpočal projekt Dobre za dobro, s котрим ще жада помогнуть чешко-хорим децям. Ми з дітьми odlučili, що будемо дати робити, щоб допомогнути на такий спосіб, як Святий Миколай. Робить добро тим, хто потрібний найперше. І наша основателька істо, вона говорила, служить там, де найвища потреба. То є таке гесло, котре нам охабила. Служить там, де найвища потреба. І весь odlučili smo, що будемо правити украси, вишивати з перлицями гомбулі, будемо передавати, і тот пенєш предамо родичам, котрі мають хоре дитятко. Кожен уторок і четверток після школи приходимо тут і вишиваємо, а і чека нас вецька тут теплий полуденок, і вецька тут вишиваємо, дружимо ще. Dacă zipoludnjujeme tu posle školi, ta fina nam tu. To ti prikraski gombulji, kotri pravja to ti dzeci i ih pomocnici, hodno kupic na kračunskim vašare u ruskim keresture, a s penježom kotriše na zbera pomognješe u liječenju horih dzecoh. Šestra Augustina povoluje šitskih kotri su pomognuc, najše pridružuje do te humanitarne akciji, kotra noši meno Dobre za dobro.